Статистика і деякі економісти стверджують, що зараз українці живуть краще, ніж будь-коли. Але за даними соціології, 67% громадян вважають себе бідними. То чи стали українці жити краще? Чи відчули українці поліпшення свого життя? Про це говоримо сьогодні в другій частині «Свободи слова». Мене звати Вадим Карп'як. Добрий вечір. Але почнемо для початку із включення голови Верховної Ради Дмитра Разумкова, який зараз перебуває на вимушеній самоізоляції через позитивний тест на COVID-19. Добрий вечір, пане Дмитре. Ви нас чуєте, бачите? Добрий вечір, чую, бачу. На жаль, сьогодні не з вами, але вимушений поки що дійсно бути на самоізоляції, тому що ковід – підступна хвороба. Я в першу чергу хотів би до всіх звернутися, що не дивлячись на вакцинацію, не дивлячись на ті тіла, ми всі повинні розуміти, що це не гарантія того, що ми не захворіємо. Але точно треба слідкувати за цим і робити вакцини, і дивитися, коли падають рівень антитіл, також робити вакцини, тому що це точна гарантія того, що ковід, навіть повторний ковід, буде проходити набагато легше, ніж перший раз. Ну, я сьогодні живий приклад цього, тому всім раджу ставитись до цього серйозно, з урахуванням того, що сьогодні насувається новий рівень пандемії. Дякую. Скажіть, будь ласка, хто зараз виконує функцію голови Верховної Ради, поки ви на самоізоляції? Я виконую функцію голови Верховної Ради, поки мені доручила це робити Верховна Рада України. Я дійсно на самоізоляції, поки що вимушеній, але весь функціонал, який з цим пов'язаний, я можу виконувати. Стан здоров'я дозволяє. Я розумію, що, мабуть, комусь би хотілося примірити крісло голови Верховної Ради, але, на жаль, для них я себе більш ніж добре почуваю. Дякую. Скажіть, будь ласка, ще ви неодноразово заявляли, що ви вважаєте себе частиною владної команди, але от деякі останні ваші рішення йдуть врозріз з рішеннями владної команди. Ну, як приклад, одне з останніх – це закон про деолігархізацію. Незважаючи, наприклад, на прохання фракції «Слуга народу», ви все одно направили цей законопроект на аналіз до Венеційської комісії. Поясніть, будь ласка, чому ви не звернулися, ну, не звернули увагу на прохання фракції більшості і поступили саме так? Я не звернув увагу. Я думаю, що правила одні для всіх. Я це сповідую протягом 2 років, як мені Верховна Рада доручила бути головою Верховної Ради. І буду робити так і в подальшому. За останні 2 роки ми 6 разів від Верховної Ради надсилали запити до Венеційської комісії. 4 були за поданням комітетів, 1 був безпосередньо, верніше, я направляв за поданням комітетів, 1 було звернення від комітету, і 1 звернення було від народного депутата Стефанчука Руслана Олексійовича. Зараз звернулися 4 фракції, опозиційні фракції, всі, які представлені в стінах Верховної Ради. Плюс було звернення уповноваженого з прав людини Денісової, яка також попросила направити цей законопроект до Венеційської комісії. Всі фракції знали, що в п'ятницю цей законопроект буде направлений до Венеційської комісії. Після того, як він був направлений, я отримав листа від Давида Георгійовича Рахамі про те, що є позиція, причому вона дещо відрізнялася, тому що спочатку було зазначено, що фракція не заперечує, в цілому підтримує цю ініціативу. З іншого боку, в кінці листа було зазначено, що колеги вважають за недоцільне його направляти. Але повертаючись до правил, насправді в нас щонайменше було 2 випадки лише за нашу каденцію, коли ми направляли законопроект і не чекали розгляду Венеційської комісії, отримали їх висновки між першим та другим читанням. Це були такі законопроекти, як законопроект про повернення, вже закон про повернення жорсткої відповідальності за недекларування. І другий законопроект був законопроектом президентським про референдум, ну, про народовладдя через референдум. Тобто тут ідентична ситуація. Не зважити на пропозицію всіх опозиційних, я ще раз хочу підкреслити, фракції я не міг. Тому законопроект був відправлений до Венеційської комісії. Далі хотілося б зрозуміти позицію і «Слуги народу», тому що я не зовсім зрозумів. Або колеги пропонують почекати, коли ми отримаємо цей висновок,
Тоді краще треба сформулювати свою позицію. Якщо ні, то регламент Верховної Ради нам не забороняє розглядати законопроект, навіть якщо він знаходиться на розгляді у Венеційської комісії. І давайте будемо щирі і зрозуміємо. Багато хто з колег підтримує цей законопроект. Хтось підтримує, але має там окремі позиції, в тому числі я, наприклад, я вважаю, що не може бути РНБО тим органом, який зазначається в цьому законопроекті. Але в цілому всі ж вважають, він цей законопроект внесений президентом. Більшість парламенту його підтримує. Я думаю, що висновки Венеційської комісії повинні лише нас впевнити в тому, що ми все робимо правильно. Дякую, пане Разумков. Але поясніть тоді, будь ласка, ще один момент. Уже тривалий час серед експертів і політиків в тому числі ходять чутки про те, що через отаку особливу вашу позицію в деяких моментах, в тому числі, наприклад, і закон про деолігархізацію, вас хочуть усунути із посади голови Верховної Ради. Прокоментуйте, будь ласка. Усунете або відкликати з посади мене може лише Верховна Рада України. Там є окрема процедура. Станом на сьогодні вона не запущена, ніхто з народних депутатів не звертався з пропозицією про моє відкликання. Я розумію, що принципові позиції не завжди всім подобаються, але такий я вже є і змінюватись теж не буду. Дякую, пане Разумков. Що я можу побажати? Побільше антитіл і легшого перебігу хвороби. Дякую, що знайшли час включитися у «Свободу слова» на ICTV. Це був з нами на зв'язку голова Верховної Ради Дмитро Разумков. І у нас іще один сьогодні гість. Я запрошую до центрального мікрофона Віктора Ляшка, міністра охорони здоров'я, тому що сьогодні увечері з'явилася термінова новина про те, що Кабінет міністрів ухвалив постанову, яка стосується ковідних обмежень. А зважаючи на те, що всі очікують чергової спалаху хвилі дельти штаму, я запросив пана Ляшка для того, щоб ви пояснили нам і глядачам, що відбувається і що саме в цій постанові з приводу ковідних обмежень, яку ухвалив кілька годин тому Кабінет міністрів. Вітаю. Бажаю всім міцного здоров'я. Сьогодні уряд дійсно схвалив зміни до постанови, якою встановлений адаптивний карантин на території України. І цими змінами ми започатковуємо повернення до нормального життя, до життя до ковідного. Ми дозволяємо у жовтому, помаранчевому і червоному рівні епідемічної небезпеки, які встановлюються відповідно до певних індикаторів захворюваності, заповненості ліжок, навантаженості на заклади охорони здоров'я, для того, щоб дозволити функціонувати певним сферам економіки під час цих карантинних обмежень. Зокрема, коли ми говоримо про жовтий рівень епідемічної небезпеки, в нас встановлювались певні обмеження для масових заходів, для заходів, які там не дозволяли проводити там менше ніж 1 на 4 метри квадратних відвідувач. Після цього дозволяли зали заповнювати на 50% або 2/3. Кінотеатри не могли працювати з заповненістю більше ніж 50%. Фітнес-центри, басейни працювали 1 відвідувач на 10 метрів квадратних. Сьогодні ці зміни, які ми запропонували в постанові, дозволяють працювати цим закладам або з такими обмеженнями, які були для жовтого рівня епідемічної небезпеки, або в разі, якщо вакциновано 80% колективу і приходять вакциновані люди або в кінотеатр, або в спортзал, тоді можна ці обмеження не застосовувати. Тому власник закладу вибирає, яким шляхом рухатись. Або працює в карантинних обмеженнях, або показує, що цей заклад працює для вакцинованих і в ньому весь колектив вакцинований. Що стосується закладів освіти, усіх закладів освіти, і дитячі садочки, і початкові класи, і середня школа, і вища школа, ми говоримо, що в жовтому рівні епідемічної небезпеки вони можуть працювати, коли викладацький склад вакцинований більше ніж на 80%, причому у жовтому рівні епідемічної небезпеки хоча б однією дозою вакцини. Коли ми говоримо про червоний рівень епідемічної небезпеки, там, якщо ви згадаєте, на весні 2021 року 10 областей у нас потрапили в червоний рівень епідемічної небезпеки, і там зупинялось все. Закривались магазини, тільки продуктові працювали, не працювали заклади громадського харчування і інші речі. Сьогодні ми кажемо, що якщо
буде в червоному рівні епідемічної небезпеки. В разі його настання, ми говоримо, що можна буде працювати цим закладам, якщо будуть 100% люди, які працюють в цих закладах, мати ковідний сертифікат, а він включає повний курс вакцинації або ПЛР-тестування кожні 3 дні, яке повинно бути негативно, або дані про перенесену хворобу, які тривають 6 місяців з моменту останнього негативного ПЛР-тесту. Якщо я правильно розумію, то навіть якщо локдаун буде, то вакциновані матимуть явні переваги перед невакцинованими. Тут би я сказав, що в нас будуть певні сфери економіки, які можуть працювати, коли діють карантинні обмеження і приймати чудово виключно вакцинованих хворих. Скажіть, будь ласка, а як це можна буде проконтролювати, що 80% працівників спортзалу чи кінотеатру вакциновані? Хто за це відповідатиме, так, за контроль? По-перше, треба прививати все-таки культуру свідомості і самого контролю. По-друге, в нас є контролюючі органи, які можуть це перевіряти. І це не вперше з'являється така норма, бо сьогодні закон про захист населення від інфекційних хвороб передбачає так званий декретований контингент, коли до роботи в тій чи іншій сфері допускається виключно або вакциновані люди, або люди, які пройшли медичний огляд на носійство, наприклад, золотистого стафілококу. І це такі речі, є орган Державна служба з питань безпечності харчових продуктів, захисту споживачів, плюс Національна поліція. Ці механізми відпрацьовують, і якщо буде виявлений випадок порушень, будуть жорсткі адміністративні речі. Дякую за цією суворістю. У нас, на жаль, не передбачено. Ми не встигнемо нашу основну тему. Дякую, пане Ляшко, що змогли долучитися до свободи слова на ICTV. Це був міністр охорони здоров'я. А ми повертаємося до теми економіки, так як і заявляли пане Милован. У мене до вас перше запитання, як до економіста і радника глави Офісу президента. Скажіть, будь ласка, чому так виходить? Якщо дивитися на офіційну статистику, то економіка наша розвивається шаленими темпами. Зарплата середня росте, пенсія росте, ціни на нерухомість ростуть, кількість нових і вживаних автомобілів купують українці більше. Тобто статистично справді все росте. І в цьому є документальні підтвердження. Але, наприклад, якщо спитати самих українців, то за даними Держстату 67% наших громадян вважають себе бідними. Поясніть, будь ласка, в чому парадокс? Парадокс в тому, що є нерівність. Тобто хто в середньому, можливо, показники зростають, але хтось може жити краще, а хтось комусь навпаки гірше може ставатись. Економісти це вимірюють коефіцієнтом Джині. Це Джині, так називається коефіцієнт, назва така як Джин, але Джині коефіцієнт. Він вимірює нерівність. І в Україні ця нерівність зростає. І зростає, починаючи з 2013 року. От коли 14 порівняно до 13, ця нерівність зростає. Є проблеми з цим показником, тому що у нас статистика може не відповідати дійсності, і всі люди критикують цей показник, але його зміни все одно корисно використовувати, інтерпретувати. І найбільше зростання, одне з найбільших зростань, відбувається під час пандемії. Що це означає? Це означає, що деякі люди, ну, наприклад, якщо у вас була робота і ви працювали дистанційно, наприклад, ви працювали в компанії IT, ви і так працювали дистанційно. Ви продовжуєте працювати дистанційно, отримувати свою зарплату, для вас, в принципі, пандемія вас не вдарила економічно. А якщо ви працювали і у вас просто зникла робота, закрилася ваша компанія, тимчасово повністю, ви зарплату не отримуєте. І оця поляризація, оця нерівність, це є виклик для нас. І ми про це мало говоримо. От в публічних дискусіях у нас майже немає розмови про відносно, як краще стають люди жити чи гірше. А є розмова про середнє. Другий показник, який варто дивитися, тому що гроші не вимірюють все. Гроші можна дивитися на те, що називається, те, що подається всесвітній доповіді про щастя. World Happiness Report. І там таке відбувається трошки інший показник. Вони з 13-го року теж показують. В 13-му року був пік. Потім була війна, люди щасливі. Я пригадую, українці одні з найнещасливіших. Так, це правда. І ми зараз на 110-му приблизно місці. 119-му, здається. Не на найщасливіші, але дуже-дуже низько. Але показник майже такий, майже повернувся до того, що було в 13-му році. Ще не досяг того рівня. Але... І оці два нестандартні погляди означають, що з одного боку зростає нерівність в Україні,
А з іншого, дійсно, в середньому люди показують або вважають, що вони стають трошки краще. Тому для мене, як для економіста, важливо просити всіх політиків дивитися не тільки на середні цифри, а на те, наскільки гірше стає тим, хто є дійсно бідними. Дякую, пане Железняк. Дивіться, мені здається, що дискурс про те, чи стало краще і гірше жити, він взагалі неправильний. І статистика, опитування достатньо відверто говорять, але нам не треба навіть дивитися, що 68% нашого населення не бачить покращення. Ну, слухайте, вийдіть на вулиці, поговоріть з людьми. Так, ми можемо їх сипати різними даними, де зросло ВВП, середня зарплата, але вони це не відчули. І я можу сказати, що найменш про те, що я там відчув, спілкуючись з виборцями. В чому проблема? От вони говорять, слухайте, от ви нас там порівнюєте з як було в Радянському Союзі, чи як було там 20-10 років тому. А ми дивимося на інше. Ми дивимося, як у сусідів. У нас же ж от, нерівність, вона зростає по всьому світу. І у нас поруч є Польща, або Румунія, або Словаччина. І наші люди бачать, що в Польщі середня зарплата втричі більше. Люди там теж самі, менталітет теж самий, але у них краще. І ВВП на душу населення там теж втричі більше. Ну, майже втричі. І рівень життя там якось краще. І коли починаєш дивитися, якщо ми там говоримо про індекси, то розумієш, що там легкість ведення бізнесу там. У Польщі на 41-му місці, ми на 127-му економічних свобод. Якщо ми говоримо про корупцію, Польща на 45-му місці, Україна на 117-му. І мені здається, що у нас, коли ми намагаємось розповісти нашим громадянам, що щось стало ліпше, то порівняльна база інша. Саме тому от дуже простий приклад, де ми можемо виправляти такі помилки. Був міністр охорони здоров'я, сказав, що змінюють правила по локдауну. Підтримує наша голова партії Кіра Рудик, ще тиждень тому внесла постанову, щоб теж по вакцинації була різниця. Ті, хто вакциновані, мають право працювати. Але ви не помітили, друзі, але там був важливий нюанс. Якщо буде локдаун, то закриють і дитячі садочки. І школи навіть для молодших класів. Про що це говорить? Що людина або родина, яка не зможе найняти хтось, щоб сидів з дітьми, має залишитись вдома, а не піти на роботу. А це значить про те, що це ми втрачаємо щонайменше одне робоче місце. І найгірше... Пан Железняк, я перепрошую, от пані Підласа якраз хоче відреагувати, але я хотів... І найгірше, що до цього... Майже місяць влада говорила, що дитячі садки і школи не будуть закривати. І отут ми дізнаємося, що зовсім інше рішення. Скористатися цим прикладом Польщі. Недавно український посол у Варшаві, пан Дещіся, сказав, що 1,5 мільйона українців працює у Польщі. Їхня зарплата вища, і це активне, здатне до роботи населення і наші громадяни. Як ми їх можемо втримати тут? Втримати точно ніяк не можемо, хіба що позабирати паспорти. Але паспорти забирати точно не будемо, це не наш варіант. А ліпшими умовами роботи, економіки? Про це я хочу сказати. Про те, що може робити держава, це стимулювати розвиток економіки для того, щоб бізнес пропонував в Україні вищу зарплату. Я хочу просто повернутися на один крок назад до того, що казав пан Железняк. Я погоджуюсь, не треба засипати людей цифрами і переконувати їх, що їм стало краще жити, а запитати в них, як їм стало жити. І тут дуже добре працюють насправді опитування. В цьому році дійсно 67% кажуть, що вони вважають себе бідними. Але в 2016 році 74% вважали себе бідними. І саме тому, через те, що кількість людей, які вважають себе бідними, скорочується, саме тому в нас зараз високі показники по цифрам, коли говориться, що коли людей запитують, чи в правильному напрямку рухається країна. Ви знаєте, що сьогодні 58% людей вважають, що країна рухається в правильному напрямку. І за весь період президентства... Навпаки, пані Підласа, 58% за даними рейтингу вважають неправильному. Більше 58. Цифри, вийдіть на вулицю, просто спитайте. Ви в людей запитуєте. Треба реалістами якось бути. Ні, дивіться так. А що значить реалістами? В людей запитують. Ви думаєте, що в правильному напрямку
напрямку країна рухається. І весь період президентства Зеленського тримається більше 50% ця цифра. Люди пані, вважають... Пані, будь ласка, стоп, щоб не було тут маніпуляцій, дані опитування рейтингу за 7 вересня. Напрямок розвитку України оцінюють як правильний 34%, як неправильний 58%, не змогли відповісти 8% опитаних. Пане Герасимов? Знаєте, всі бачать, як стало краще жити, от треба тільки зайти в магазин. От дані Держстата, серпень до серпня. Цукор майже в два рази, олія 76%, яйця 52%, хліб 17% і так далі, так далі, так далі. Але ще є один дуже важливий момент. Мені було дуже цікаво чути, як, наприклад, «Слуги народу» розповідають, як вони турбуються про людей. А тоді питання, а чому ви медиків робите жебраками через затримки заробітної плати? І люди виходять, перекривають дороги, як в Харківській області, наприклад. Чому ви вчителів робите жебраками через затримки заробітної плати? На Надвірнянському районі Івано-Франківської області 900 медиків, 900 вчителів вийшли на вулицю через те, що 3 місяці затримка заробітної плати. За Петра Порошенка таких затримок не було. Чому ви військових знову хочете зробити жебраками? Заборгованість визнана Міністерством оборони майже 1,5 мільярда. І ви знаєте, от саме тому ми просимо дослухайтеся до цих порад, і це вам піде в карму. Підтримати законопроект 6006, де чітко сказано, що ті 72 мільярди гривень, які вам подарував Міжнародний валютний фонд, давайте бути відвертими, да? Треба спрямувати саме на підтримку цих верст населення. 20 мільярдів – це на пільги і житлові субсидії, 23 мільярди – на 13-ту пенсію, 10 мільярдів – на виплату боргів військовим і 8,25 мільярда – на створення прозорого, підкреслю, прозорого фонду для подолання ковіду. І ще один надважливий момент. Ви знаєте, і ще одне прохання. От відносно соціальної підтримки сказав, і також в мене велике прохання до влади, а тут представник є від влади, який розбирається, мені здається, в економіці, пан Гетьманцев. Оце графік того, як ви друкуєте гроші. Слухайте, зупиніть Верстат. Бо ті, хто пам'ятає початок 90-х, прекрасно розуміють, до чого друк грошей в дурних руках може привести. Дякую. Пане Гетьманцев. Дякую за можливість висловитися. Насправді, Я б зрозумів би, і я розумію, коли Ярослав Железняк, голова фракції партії «Голос» в Верховній Раді, критикує нас і висловлює незадоволення тими чи іншими нашими діями, бо нас дійсно є за що критикувати. Мене дещо обурює те, коли люди, які довели країну до дна, зараз нас повчають. Насправді, ну, я погоджуюсь з вами, що не треба нікого переконувати в тому, що жити стало краще. Але мені здається, що всім нашим співгромадянам важливі тренди, важливі розуміння того, куди ми рухаємося, і того, де ми будемо відповідно завтра. Мене, напевно, не досить правильно порівнювати з каденцією минулого президента, бо це є дно, а від дна відштовхуватися, безперечно, краще, але, простіше, але все ж таки, заробітні плати середні при нас за 2 роки виросли на 30%. Але мова йшла про затримки, вони є? Я зараз до них повернуся. Пенсії виросли на 25%. Якщо ми говоримо про кількість депозитів і довіри населення до банківської системи, плюс 200 мільярдів минулого року, плюс 73,5 мільярди цього року. У нас за 3 роки, за 2,5 роки, лише 3 неплатоспроможні банки. Нам залишили золотовалютний резерв в розмірі 19 мільярдів доларів. Зараз він 31, більше ніж 31. Ми з вами маємо показник інфляції не 150%, як при каденції колишнього президента, а лише 16 за 3 роки. І це нормальна інфляція. Нормальна інфляція, якщо ми робимо, якщо ми маємо її в трирічній перспективі. Щодо затримок заробітних плат в тих чи інших лікарнях, колега умисно маніпулює. Бо він знає, що центральний уряд виділяє кошти через медичну субвенцію органам місцевого самоврядування, які потім через лікарні виплачують заробітні плати. І якщо в якійсь лікарні чи
за того, що керівництво лікарні не виконує свої функції, чи орган місцевого самоврядування не допрацював, десь є затримка, це не означає, що субвенція медична чи освітня не профінансована. Вони всі профінансовані на 100%. Будь ласка, ви знаєте, ми зробили бюджет дуже прозорим. Не треба взагалі нічого, треба просто вміти читати. Я переконаний, що люди, які не вміють керувати країною, хоча б вміють читати. Добре. Будь ласка, зайдіть на сайт Мінфіна і подивіться рівень фінансування освітньої та медичної субвенції центральним урядом. А якщо є питання, будь ласка, давайте їх з'ясовувати на місцях, але хочу уточнити. Я прочитав вашу статтю, присвячену 2 роками при владі парламенту. Ви там економічні перемоги описуєте, і 9-м пунктом йде детінізація економіки. Як тоді ви поясните те, що за 2020 рік в Україні тіньова економіка виросла до 30% ВВП? Це на 3% більше, ніж у 2019 році. І це дані міністра фінансів. Дякую. Це не, власне кажучи, взагалі те, що я викладав в статті, це не перемоги наші, це знову-таки тренди. Нам зарано говорити про перемоги, це точно. А щодо детінізації, я дуже вдячний вам за це питання, бо це є моєю темою, якою я займаюся з першого дня у Верховній Раді. А детінізація складається з кількох складових. Якщо ми говоримо про ПДВ, ми маємо надкласні здобутки. Ми в 2020 році, в році, коли ми падали, вся економіка падала, і 4% було мінус ВВП, ми мали плюс 40% сальдо ПДВ. В цьому році ми маємо плюс 50% сальдо ПДВ. Ми, якщо порівнюємо з 2019 роком, в цьому році у нас 72 мільярди, в 2019 році 35 мільярдів за перше півріччя зібрали. Люди крали ці гроші. Ми цю ситуацію виправляємо. Якщо говорити про підакцизні товари, ми маємо з вами здобутки на рівні палива. У нас рік до року плюс 40% акцизного податку з палива. Ми маємо з вами вже 2 місяці поспіль позитивні дані по алкоголю. Не такі, як мені хотілося б, але є вже перші паростки. Ми не маємо взагалі жодних здобутків з тютюном, і це погано, і ситуація погіршується, і це наша проблема. Ми, на жаль, маємо дуже скромні результати по роботі з контрабандою. Але система впирається. Неможливо побудувати систему всіма силами всіх і політиків, і чиновників, і так званого бізнесу тіньового 28 років, а потім очікувати, що за одну ніч чи за один день це зміниться. Це шлях, дуже важкий шлях. Я займаюся цим питанням щодня. Система впирається. Є корупційні чиновники, яких ми змінюємо, призначаємо інших. Є проблемні питання, які ми розв'язуємо щодня. І будьте певні, ми цю проблему вирішимо, це я вам гарантую. Зрозуміло. Почекайте, пане Железняк, ви вже казали, пан Рева хоче відреагувати. Я хочу сказати, знаєте, коли ми говоримо про цифри, ми їх так часто вживаємо, що, по-моєму, люди вже заплутались, на якому світі ми знаходимося. Я продовжу те, що сказав пан Мілованов. Влада дуже часто любить оперувати поняттями зростання доходів. На пенсії там виросло на 25%, як в статті написано Данила Олександровича. На 35% виросли заробітні плати. Ура, ура, ура. І виникає, і якщо ви почитаєте далі, жить стало лучше, жить стало веселіє. Я думаю, що цю думку, в принципі, могли б поділити багато хто в нашій країні. Наприклад, депутат Клочко. У всякому разі, його мама стала щасливою власницею майна на 14,5 мільйонів гривень, причому буквально за один рік. Непогано себе почуває, наприклад, депутат Маргарита Шоу, ваша колега, яка після, відповідно, канікул прийшла в аксесуарах і в наряді, як написали наші засоби масової інформації, на суму, яка перевищує річний задекларований дохід. Я думаю, що 97 ваших колег по фракції могли б сказати, що кінець епохи бідності для них персонально настав, якщо ми познайомимося з даними цих декларацій. Думаю, що цю думку міг би розділити, наприклад, пан Смілянський, чиї доходи виросли з 360 тисяч при нас до 2 мільйонів зараз, який щиро вважає, що його поштарі отримують, не багато, не мало, 1000 доларів на місяць, тобто зарплату еквівалент.
Думаю, щоб не відмовився підтримати цю тезу, наприклад, пан Вітренко, якому з барського плеча, невідомо за які заслуги, відписали більше 150 мільйонів гривень. Думаю, депутат бувший депутат Лещенко, який став керівником, членом там наглядової Укрзалізниці, і, в принципі, який не знає, скільки там, яка ширина колії, але, в принципі, думаю, що він теж міг підтримати цю тезу. Тому для цих людей, правий пан Милованов, для них доходи виросли таким чином, що вони дійсно відчули на собі кінець епохи бідності. Що стосується всіх інших, а, до речі, їх більше 90%, то вони могли б дати відповідь ту, яку колись давав Шельменко Денщик своєму, так би мовити, господарю. Він казав, так, то воно так, тільки те є як його, трішечки не так. А що ж трішечки не так? А трішечки не так – це коли ми починаємо розуміти, що доходи людей – це тільки одна сторона медалі. А другою стороною медалі є їхні видатки. Так от, що ми забудемо про цих людей, у яких закінчився, яких реально настав кінець епохи бідності, і подивимося на всіх інших, то ми повинні згадати не тільки про їхні доходи за 2 роки чи за рік, а й про те, як виросли їхні видатки. Що ми маємо по видаткам? Це 2 основні позиції. Це житлово-комунальні послуги і це продукти харчування. По житлово-комунальним послугам зростання тільки за цих півроку. 36%. Скажіть, а за 2 роки наскільки? Я скажу. За 2 роки наскільки? 36%. А за 2 роки наскільки? Ні, ну не перебивав, ну це цікаво. 36%. За 2 роки давайте, наскільки? Давайте я просто скажу, що за 5 років попередніх тарифи виросли на 4,9%, в 5 разів. В 5 разів виросли тарифи. При нас, якщо взяти 2,5 роки, підтвердить колега, на 11,3%. Тому я не говорю, що проблеми нема, але масштаб проблеми давайте навіть не порівнювати. Я звертаю увагу. Люди відчувають і порівнюють. Ні, звичайно. Як? Зараз січня місяць, по липень місяць виросли тарифи на житлово-комунальні послуги на 36%. Більше того. З початку року ціна на газ виросла на 52% з доставкою. Електроенергія, яку вони спіднівали, опускали, теж зросла. Як зростуть зараз тарифи на гарячу воду і тепло, ми подивимося. Тому що вони спихнули це на місцеві органи влади, замість того, щоб дати їм гроші, сказали, це ваша проблема, а ми проти підвищення. Так от, якщо ви проти підвищення, то давайте не маніпулювати. Якщо у людей зростають доходи на 100 гривень, умовно кажучи, а видатки на 500, вони стають біднішими. І тому єдине, що ми повинні зробити, це оцінити індекс бідності. Останнє закінчення. В 2016 році ми перейшли до нової методики підрахунку реального показника бідності в Україні. Так от, тоді було показник бідності 56%. За 3 роки він упав до 41%. За 1 рік, 2020-й, видатне досягнення, зріс індекс бідності на 10 пунктів. Оце результат їхньої роботи. Дивіться, як так могло бути в ковід? Розкажіть людям. От як могло бути, коли люди не отримували, сиділи вдома, як вони могли стати багатшими? Ну скажіть людям, коли весь світ перебуває в рецесії, коли по всьому світу звільняють людей, ми повинні стати багатшими. Скажіть, будь ласка, що ви допомогли стати багатшим на 150 мільйонів? Я 2 мільйони отримав. Що? Я 150 мільйонів? Не треба брехати, Данило Олександрович. Треба ще раз скажу. Якщо ви посилювали нерівність серед людей, і ви це робили свідомо, про що ви тоді говорите? Пане Рево, дивіться, Вітренко не зовсім справедливо говорити, тому що у нього був контракт за Стокгольм. І Стокгольмський арбітраж допоміг нас посилити нашу позицію стосовно Росії. Секунду, я просто кажу. Друге, про нерівність. Оця розмова, вона політична, вона звичайна, це нормально. Так працює демократія, коли всі друг другу накидують вибірково цифри, які підібрали. Але ми не говоримо про те, що насправді, мені здається, також ми маємо говорити. І це важливий процес, що є нова економіка. І в новій економіці люди, які працюють, наприклад, в IT або в агро, або в іншому, вони, в принципі, для них це зростання цін,
неважливі, тому що зарплати там зростають набагато швидше, ніж ті середні цифри, про які ми говоримо. Сьогодні айтішники можуть отримувати зарплати і по 5 тисяч доларів, і по 10 тисяч доларів. І сьогодні мені розповідали фінансисти з Лондону, які приїхали дивитися чи інвестувати щось в Україну, про те, що вони знають українських айтішників, які хочуть повертатися, тому що зарплати. Тоді, будь ласка, яка частина економіки України нова? Вся інша. Вся інша, от яка це дуже маленька частина економіки. Вона швидко зростає. Зростає на 20, інколи на більше відсотків кожного року. Тобто вона розширюється, і молодь туди йде. Питання, що відбувається з людьми, які старші в своїй кар'єрі, або вже взагалі на пенсії знаходяться. І оці люди, от в Америці був такий, то є така фраза «No one left behind», нікого не потрібно залишати позаду. І я боюся, що ми зараз, коли ми фокусуємося на тому, хто краще, хто гірше в середній зарплаті в Україні, залишаємо в старій економіці багато людей. І про це не говоримо, про те, як їм допомогти перейти в нову економіку і стати таким самим успішними, якими є молоді люди. Ми говоримо про вчителів, ми говоримо про лікарів, це важливо. Як зробити так, щоб і лікарі, і вчителі отримали частину того зростання, яке відбувається в певних галузях економіки. Я думаю, що це можна робити через освіту і через технології. Я би хотів, щоб ми про це теж інколи говорили. Так, але зараз нас більше цікавить момент заяви, наприклад, міністра фінансів про те, що 40-річні можуть не сподіватися на пенсію від держави. І як зробити так, щоб люди, які зараз платять єдиний соціальний внесок, фінансуючи пенсійний фонд, уже за відкритим текстом не можуть сподіватися на аналогічну ситуацію для себе. Міністр фінансів тут правий в тому, що він піднімає це питання. Так. Це друга проблема, яка важлива, демографічна. Ми дорослішаємо і стаємо жити довше. І це добре. Але це означає, що якщо сьогодні на одного працюючого і сплачує ЄСВ є приблизно один пенсіонер, то в майбутньому буде більше пенсіонерів на одного працюючого. І нам потрібно робити пенсійну реформу. Сьогодні влада намагається її робити, її потрібно робити. Вона не популярна. От це добре, що вони намагаються це робити. І добре, що міністр фінансів про це говорить. А те, що його атакують за це, ну це політика. Тобто пенсія буде, але потрібно думати про те, що пенсіонерів на людину працюючу буде ставати більше. І оплатити пенсії якісні, високі буде складно. Тому потрібно робити накопичувальну систему. Дякую, пане Івченко. Це неправда. Почекайте, Ви чули зараз. Пане Рева. Ви знаєте, колеги, от продовжуючи те, що сказав Тимофій, от все ж вірно говорить. Президент підписує, вводить рішення Ради національної безпеки і оборони, рішення і підписує указ про стратегію економічної безпеки до 30-го року. На основі цього указу він говорить, і там прямо в тексті, що у нас соціально орієнтована ринкова економіка. Про що говориться зараз? Зараз говоряться цифри. Хто більше, хто менше, кого інфляція яка, які ціни. До речі, я хотів би сказати, якщо ми не знаємо, скільки коштує цукор, то, будь ласка, давайте не будемо оперувати цими цифрами. Цукор зараз падає. Так от до чого я веду? Що потрібно зробити? Потрібно просто показати, що таке соціально орієнтована економіка і яка функція держави. От я без всякої там хвальби скажу, Тимошенко на виборах президента запропонувала новий економічний курс. Як хочете, називайте, а це є платформа, яку можна дискутувати. Що таке соціально орієнтована економіка при формуванні тарифів? Ну, напевно, держава має робити все, щоб збільшувати власний видобуток газу. Має чи ні? Має. Що відбувається на протязі 2 років? Мінус 5,5 мільярдів. Чому? Хто несе відповідальність? Друге питання. Якщо у нас сьогодні зростає так вуглеводні, це не від нас залежить. Падає добича газу в Україні, а це вже державна функція. Що потрібно зробити? Компенсатори. Це означає збільшення субсидій. Будь ласка, Батьківщина приходить, каже, ось законопроект, якщо ми це направимо безпосередньо на субсидії, оці кошти. Ну, це соціально орієнтована функція держави. Сільське господарство, ми підходимо. Слухайте, якщо ми хочемо з вами збільшувати валютну виручку, значить, частково вже треба переходити в часткову переробку в Україні. Що робиться? Нічого. Навпаки, відшкодовується ПДВ трейдерам. І чим більше трейдери, експортують зерна, тим більше їм відшкодовують. А де ж українці? Говориться про промисловість, локалізація.
Ну давайте вже нарешті проголосуємо і зробимо так, щоб, вибачте, компанія з Теннессі, з Сполучених Штатів, приїхала і будувала тут відповідні потужності, щоб потім робити заводи з біомаси на Україні. Але частково локалізація буде в Україні. І ми, до речі, працюємо над тим. От, наприклад, один фонд з Бостона, він будує 10 біомасових заводів в Болгарії. А чому не в Україні? Я до чого веду? Покажіть, будь ласка, що сказав президент. Соціально орієнтована ринкова економіка. По кожній отраслі. Я закінчу буквально 10 секунд. По кожній отраслі. І тоді буде зрозуміло. А тут цифри, дійсно сказали, до одних вони важливі. Для пенсіонерів їх 11 мільйонів. Ну, дійсно важливі. Повірте, коли моя мама отримувала 3200, а потім їй дали 3550, ну, це значне для неї підвищення. Але, вибачте, стоїть питання, а що вона може дозволити собі на ці кошти? Вибачте, що дозволити? Дякую. І наостанок, якщо ми говоримо про тарифи, Даніла, це до вас. Будь ласка, подивіться, скільки зараз виставляють бізнесу платити разом з транспортуванням. Майже 20 тисяч. Ви ніколи не зможете зібрати податки, вибачте, з такими тарифами. І якщо ми зараз повертаємося до цукру, так я вам скажу, 80% собівартості цукру буде саме газ. Дякую. Пані, будь ласка. Це дуже хороше питання підняв пан Івченко, що має робити держава. Тому що ми тут говоримо про бідність і про те, чому люди виїжджають за кордон працювати. А це відбувається і, зокрема, тому що вони не можуть знайти гідну роботу в Україні. Довгий час в нас просто попит на робочу силу, він був набагато нижчим, ніж пропозиція. Це відбувається саме тому, що довгий час не з'являлося нове виробництво. І в 2019 році, коли ми прийшли, ми почали займатися цими питаннями. Локалізація була проголосована в першому читанні і готова до другого читання вже завдяки «Слузі народу». Тому що я впевнена, що президент її підтримає, «Слуга народу» винесе її на голосування. Для глядачів просто поясню, що таке локалізація. Це коли за кошти українських платників податків ми купуємо продукцію українського машинобудування, таким чином забезпечуючи українські заводи замовленнями. І таких прикладів в нас є багато. В нас працює зараз програма компенсації за машинобудівну техніку, за техніку в сільському господарстві. Тобто український фермер, коли купує українську техніку, він отримує компенсацію, і таким чином ця техніка є більш конкурентоспроможною. Цю програму зробив уряд Гройсмана. Да. Це, до речі, прекрасно. До вас, до справедливості. Програма при вас діє, це дозвольте нормально. Але не кажіть, що це ваша заслуга. Дозвольте я завершу. Я жодного разу не сказала, що це наша чи моя заслуга, але в 2020 році вже при нас на неї було виділено величезна кількість коштів. Скільки? І 200... Півтора мільярда. І 200 заводів забезпечені в 2020 році замовленнями саме завдяки цій програмі. Тому що вона розширилась і продовжує працювати. Але вона про вас почала діяти. Але дозвольте ще одне питання. Це не... Чи держава може так само стимулювати через видатки економіку? Наприклад, за оцінками незалежних економістів, в будівництві, так чи інакше, і в суміжних галузях, завдяки великому будівництву, в 2020 році було зайнято 200 тисяч людей. В суміжних галузях також, не тільки в самому будівництві. І при цьому... Ви дивились цифри статистики? Звісно, що дивилися. 3,3 тисячі, пряме збільшення на робочих місць. В будівництві і в суміжних галузях. А це ви там можете намалювати, щоб на Марс полетіли? В будівництві і в суміжних галузях. Я дивлюсь статистику, я дивлюся дослідження. І коли ми говоримо... Будівництво наскільки виросло? Що-що? Наскільки виросла будівельна галузь у 2020 році? Якщо я не помиляюсь, на 16%. А в цьому році? В цьому році ще не знаю, тому що цифр остаточних нема. Незважаючи на кризу, будівельна галузь зростає, а будівельна галузь і галузь з найбільшою локалізацією. Так я вам відповідаю. Причому тут будівництво доріг до будівництва, вибачте, будинків? Це як речі. Це одна галузь? Ви це вклали туди 150 мільярдів в цьому році. Андрій Олексійович, який вихлоп? Ну ви ж професіонал, подивіться, ви ж знаєте, що подивіться, будь ласка, скільки ми отримали додатково грошей. Ви пане Данило, запитайте у людей. Наскільки збільшились доходи бюджету? Запитайте у людей. Наскільки доходи бюджету збільшились? Ну, перевиконання в тому році, в цьому році. Ну, в тому. В цьому. Скільки? Наскільки ви перевиконали? Ми маємо зараз плюс десь 70, якщо я не помиляюсь.
початку року? Ну, яких 70? 70. Зрозуміло. 27, вибачте. 27, ви говорите. Дякую. І це представлення 200 мільярдів. Панове, дякую. Пан Герасимов. Шановні колеги, ну, по-перше, ви збільшили настільки гроші на велике крадівництво, щоб вистачало на програму 20-30-50 на зарплати вашої фракції в конвертах. Це перше. Друге питання. Коли ми стаємо, друге питання, ми дуже цікаво, ми я почекаю. До суду. Не отримуємо до суду. Ніякі зарплати до в конвертах. Звідки ви знаєте? От підеш до суду. Ну, ти... Друге питання. Артур, ну вибач, будь ласка, ну не бреши. Коли ну, Данило, ти ну, у вас є коли докази, Данило у вас є про це ні, пишуть стоп, журналісти скрізь. Це принципове питання для нас. Про це відкрито пишуть. Хто? В телеграм-каналах пишуть. Читай «Зеркало тижня». Почекайте, докази, ну це серйозно. Я дуже довіряю. Хто написав? Тепер «Зеркало тижня»? Ну, тоді... Поїхали далі. Боже. Мені дуже цікаво слухати. А бачите, як вони встріпнулися? Це рівень опозиції. Ну, у мене прохання, якщо у вас такі серйозні звинувачення, то посилайтесь на якесь джерело. Я послався тільки що. Тепер, тепер друге питання. Дуже цікаво слухати пана Данила, коли він, знаєте, говорить про 14-й рік, не помічає російської агресії і каже, у всьому винні влада. Говорить про 20-й рік, каже, ні в чому не винна влада, тільки ковід. Він тільки забуває сказати, що економіка обвалилася задовго до ковіду. І тепер ключова їх як помилка. Як вона обвалилася? Ну, знову ти брешеш. Ну, 19-й рік плюс ВВП був. Більше 3%, 3,2, мені здається, да? 19-й рік був. Я зачекаю, ну, поки пройде ну, оця вся історія. Ну, не можна брехати. Тепер третє питання. Люди дали оцінку цій брехні. Вибачте, будь ласка, за емоційність, але я не можу мовчати, коли людина просто буде бреше. Можливість це ваш стиль. Відповісти. Але, дивіться, ключове, коли ти говориш про турботу про людей, ти маєш тримати інфляцію під контролем. Дійсно, в 14-му через агресію Російської Федерації, через те, що ми втратили більше 20% нашого промислового експортного потенціалу, інфляція була більше 20%. Вже станом на 18-й рік ми її загнали менше 10%, і на березень 19-го вона складала трохи більше 2%. А що таке інфляція? Шановні колеги, інфляція – це податок на бідних, бо багаті від цього не сильно страждають. А от бідні сплачують зростання цін в магазинах. І от ви цю інфляцію зараз над нею втрачаєте контроль. І оце ваша проблема через вашу некомпетентність. Зрозуміло. І увага! Останні 20 секунд. В 20-му році. Так от тепер увага. Пан Данило, 20 секунд, і у вас є можливість. Пан Данило Гетьманцев дуже слушно зауважив. Ну, готуйтеся до ефірів. Ну, ви ж не володієте цифрами. Пан Данило Гетьманцев дуже слушно зауважив, що треба аналізувати тренди. Ось тренди, які кажуть. Була при владі, як ви кажете, попередники. Чомусь в 18-му році прибуток державних підприємств був майже 30, більше 34 мільярдів, прибуток в 19-му був більше 65. Прийшла зелена влада. Крадете – не по-дєцьки. Значить, не прибуток, а збиток державних підприємств майже 54 мільярди. Оце є ваша оцінка. Перестаньте красти. Прошу, пане Гетьманцев. Господи, ну, ми вже це проходили. Дивіться. Ну, знову ж таки, я не хочу дискутувати з попередньою владою, бо люди дали оцінку дали справедливу, і насправді сам той факт, і це правда, що ми прийшли до влади, це є оцінка того, що вони творили в цій країні 5 років. Ми намагаємося поступово, крок за кроком, вивести країни з прірви. Ми намагаємося займатися і соціалкою, ми намагаємося і підвищувати пенсії. Бо дивіться, що ми зробили з пенсіями? Це ж не якісь однокрокова дія. Ми зробили кожного року, ми робимо індексацію. Не так, як вони під вибори робили, лише під вибори Порошенка. Кожного року робимо індексацію. Ми людям 80+, і людям 70+, встановили доплати. З наступного року індексація буде також для військових пенсіонерів і для науковців. Та того, що не було і не було завдяки їх рішенням. Дійсно, ми порівнюємо з 13-м роком. Бо вони настільки опустили економіку країни вони в прірву, що дійсно ми ще за деякими параметрами деякими перевищили мінімальна заробітна плата, Данило, наприклад. Росія за деякими параметрами вони, ми до сих пір гірші 13-го року. Почекайте, Росія країна-агресор, Крим наш. Що ще? Лукашенко – диктатор? Українська державна Лукашенко, мова. Диктатор. Лукашенко – диктатор? Молодець. Що ще? Все-таки не про це. Стоп. Я хочу два моменти.
коротких моменти. Пане Гетьманцев, чому ви порівнюєте, поясніть, будь ласка, саме з 13-м роком, ну, незважаючи на те, що у нас частини території і, відповідно, економіки було обрубано і вкрадено Росією, раз. І друге, все-таки оці наведені цифри, ви їх можете підтвердити, що збитки держпідприємств за минулий рік мінус 54 мільярди? Але мова йде про певні маніпуляції. Мова йде про поділ державних монополій внаслідок анбандлінгу. Це одне питання. Інше питання – це ковід, дійсно, і збитки внаслідок ковіду. Тобто це абсолютно обґрунтовані реальні речі, які можливо, до речі, Роксолана пояснить глибше. Вибачте, будь ласка. Без будь-яких маніпуляцій я за те, щоб ми об'єктивно давали оцінку цим речам, які відбуваються навколо. На жаль, ми так не можемо дискутувати пані з колегами. Пані Роксолана, поясніть, будь ласка, чому прибуток держпідприємств так упав різко? Ми оцінюємо прибуток по всім там 3,5 тисячам підприємств. Або можемо обирати топ-100. Я не знаю, які взяв пан Артур Герасимов, але вони дуже часто залежать від тарифів, які встановлює держава. Якщо держава утримує тариф на послуги, які вони продають, а собівартість зростає, то звісно вони йдуть в збиток. Але я хочу повернутися до одного дуже кричущого прикладу, на мою думку, Центренерго, яке виробляє електроенергію на кількох теплоелектростанціях. В 2019 році збиток його склав 2,2 мільярди. Я нагадаю, що в 2019 році більшість року директором фонду держмайна була людина, яка призначена урядом Гройсмана. В 2020 році, коли ми прийшли на воли там порядок, Центренерго показав прибуток в 300 мільйонів гривень. Це все, що вам потрібно знати про державні підприємства і як фонд держмайна ними управляє. Пане Железняк. Друзі, мені здається, от ми можемо довго сипати цифрами. Я сподіваюся, що у нас є загальне розуміння, що ну не настільки стало краще, гірше жити, що от люди це відчули. Я хочу, давайте, може, так у нас вийде дискусія, яка буде зрозуміла громадянам. Хочу простий приклад. От буквально вчора у мене поруч з домом є маленька крамничка. Я зайшов туди купити фруктів і жіночка, ну, я думаю, що десь років 60, вона теж ходить, дивиться на все це, дивиться на ціни, і потім говорить, ні, ну, тут дуже дорого, я не можу собі це дозволити. І от мені здається, що наша мета, і я тут сподіваюся, вона спільна, це зробити так, щоб таких випадків не було. Зрозуміло, все, комунізм ми точно збудувати не будемо, але ми її точно не навчимо бути айтішницею. І точно, напевно, в новітні технології не відправимо. Тому треба робити так, щоб молодь, щоб покоління, яке зараз працездатне, працювало, заробляло стільки для себе, для держави, платило податки, для того, щоб ми могли забезпечити наявний рівень життя. Ну, якщо у наших сусідів це виходить, то у нас немає іншого вибору. Тому що будь-яка людина молода, вона дивиться на умови життя в Україні, дивиться на умови життя поруч і дуже часто приїжджає. До речі, Польща зараз запускає програму податкових пільг спеціально для наших заробітчан. Пане Железняк, ну ви говорите очевидні речі, але нас цікавить шлях до цього. Тепер щодо шляху. Я не вірю в те, що якимись законами, інвестняннями, локалізаціями ми можемо заставити будувати заводи в Україні. Дивись, у тебе не проблема в тому, що тобі Роксолана, можна потрібні. Я закінчу? У тебе проблема не в тому, що тобі немає там от ідеї, як побудувати завод. Ні, у тебе проблема, що ти його не починаєш будувати. До тебе приходять зразу з хабарем за те, щоб підключити електромережі. А потім з хабарем по іншим комунікаціям. До тебе потім приходить пожежник, перевіряючий один, перевіряючий другий, перевіряючий третій. Потім до тебе приходить податкова міліція, з якою ми знаємо, от, ну, тільки що підтвердили, що є проблема, ми взяли, призначили голову податкової міліції на новий орган. Ну, от, там змін не буде. Потім у тебе буде проблема постійно з корупцією, тому що корупція у нас все на високому місці. А поруч цього немає. Тому, друзі, ну, немає іншого шляху будувати економічно успішну країну, і насправді є, ну, є тобто, приклади галузі, як робити те ж саме, що регулярно нагадують наші західні партнери. Чи за Савок, чи вже за нормально там сучасну економічну модель. Ми хочемо зробити те, щоб зробила інші країни успішними. Чи ви знаходите свої
український велосипед, який все одно не працює без базових речей. Я погоджуюсь, що боротьба з корупцією дуже важлива, але не можна все пояснювати корупцією і війною. Ми повинні як держава докладати зусиль для того, щоб стимулювати свою економіку, тому що всі наші сусіди навколо роблять саме це. Через субсидії, через пільги для своїх виробників. Ви знаєте, чому в українських містах їздять білоруські тролейбуси? Тому що білоруський уряд надає практично безвідсоткові кредити для того, щоб українські міста купували білоруські тролейбуси. Проблема в економіці те, що у тебе кожен день до підприємства приходять і просять хабар. Ні, послухайте, проблема те, що ти не можеш пане забезпечити, Ярослав, щоб маски люди не ходили. От в чому проблема. Тому що не я вам, те, що я вам говорила, заводів в нас в Україні достатньо, а замовлень на них, на жаль, недостатньо. Пані Роксолано, а в чому проблема? Уряд, монобільшість у парламенті, президент, всі однодумці. В чому проблема? Я власне от не розумію, про що ми говоримо. Ми що, з цим не погоджуємося, чи сперечаємося, чи не треба боротися з корупцією, чи не треба розбудовувати судову систему? Ми що, не приймаємо разом закони в Верховній Раді? Ярослав Іванович, про що ви говорите? Друзі, про що те, я що говорю? Про те, що... Про що говорять, ну, да, інвестиційно, от сьогодні зустрічався пан Мілованов з Goldman Sachs, я так розумію, вони приблизно те ж саме говорять. Ну, є базові речі. Ні, якщо у тебе, ти можеш побудувати будь-який завод, вони... на ньому будуть сучасні, класні замовлення. Але якщо у тебе, як у естонських інвесторів, заберуть інвестиції через декілька судів, ну, у тебе не прийдуть інвестиції. Послухаємо, що говорять інвестори. У нас коронавірус був по всьому світу. Пане Железняк. Ярослав, вони намагаються зрозуміти, чому у нас відбувається бум в ІТ. От те, що вони насправді намагаються зрозуміти. В ІТ. Чому зростання таке в ІТ? Чому в цій галузі, які інші галузі можуть зростати, а можуть ні? Це те, що їх цікавить. Друге, що їх цікавить, вони кажуть, дивіться, у вас дійсно проблема з зовнішніми прямими інвестиціями. Через оці проблеми, які ми говорили. І це погано, тому що це обмежує зростання економіки. Вона буде зростати 3-4%, а не 4-5%. Але в той же час у вас макроекономічна стабільність досить гарна. Ну, ціни, там, інфляція в рамках того, сьогодні висока, я погоджуюсь, але в усьому світі зараз є проблема з інфляцією. Відносна ситуація гарна. І вони сміються, коли я жаліюсь, і кажуть, порівняйте свою макроекономічну стабільність з Польщею або Румунією. І вони кажуть, що ви можете так довго існувати і будете трошки як Росія. Бо існувати ви за рахунок боргів, от таких, коли держава позичає, можете довго, а прямих інвестицій не буде. Тому є трохи парадокс. У вас є кілька галузей, які, незважаючи на цю проблему, судовою реформою з усім іншим, зростає. І в той же час вся економіка не так швидко зростає. Знаєш, і це вони намагаються зрозуміти. Вони, можливо, щось не розуміють. Добре, що у тебе є прості відповіді, але в це не дуже вірю. Зрозуміло. Пан Рева, ні, стоп. Коротко, бо час вичерпується. Ви знаєте, я продовжу те, що сказала Роксолана, що не можна все пояснювати корупцією війною. І додам, і ковідом. Тому що зараз до всіх цих двох речей, які не подолані в Україні, тепер, коли ми чуємо, в чому проблема, ми чуємо ще третій варіант – це ковід. Забудьте про ковід. Тому що мова йде про те, що багато причин того, що у нас погано, криється не в тих поясненнях, які дає влада. Конкретний приклад. Коли ми говоримо про проблему пенсійного фонду, ми чуємо, демографія не та. Людей більше тих, а тих менше. Послухайте, у нас сьогодні демографічна ситуація краща навіть, ніж в Японії. В Японії сьогодні випускають памперсів для старих людей більше, ніж для малюків. Але там нема проблем з пенсіями. Чому? Та тому, що пенсійний фонд залежить від двох показників. Кількісно – це кількість тих, хто платить внески, і друге – розміру їхнього. Так от, якщо ми говоримо про японців, у них всі платять, і платять значно більше, ніж платять наші. Сьогодні в Україні 24 мільйони людей працездатного віку. Застрахованих 13 мільйонів. Ну, зробіть 100 мільйонів, збільшить народжуваність, а платити буде тих же 13. Що це змінить для пенсійного фонду? Нічого. Я закінчую. Друга позиція. Із тих 10 мільйонів, які у нас платять самотужки, самозайняті і, вибачте, ті, хто працює на зарплаті, 4 мільйони платять з мінімальної заробітної плати.
16% сьогодні всі, хто працює по найму, показують мінімальну заробітну плату. Це питання до уряду чи не до уряду? Чи це питання до українців, щоб вони більше народжували? І тому Дякую. Ця розмова про те, що треба покращити пенсійне забезпечення шляхом введення накопичувальної пенсії, має таке ж відношення до пенсійного забезпечення, як морська свинка до моря. Це абсолютно неправильний і непродуктивний крок. Хто відповість? Дивіться, пане, просто питання. Скажіть, будь ласка, а при якій владі зменшили ЄСВ вдвічі? У 2015 році. Дуже правильний крок. Я вважаю, що це зарплати. Я вважаю. Вийшли зарплати. Пане Гетьманцев, ви критикували це, і я критикував. Я вважаю, що це було абсолютно неправильний, популістичний, непродуманий крок. Зрозуміло. Пане Івченко. Ви знаєте, колеги, я тут хочу, щоб ми в конструктив знову зайшли, бо крок по зменшенню ЄСВ був зовсім тоді справедливим. Потрібно було піти далі. Потрібно було дати максимально стимулів і можливості бізнесу вийти з тіні. Аби це було зроблено, то, звичайно, і наповнення в пенсійний фонд були б інші. Тому я тут повністю підтримую. І давайте конструктивно. Дивіться, от що має сьогодні влада зробити? Перше, визначити стратегічні пріоритетні галузі економіки. Крім, скажімо, промисловості, про яку ми завжди говоримо, сільське господарство. Ну, давайте, у нас сьогодні розвивається біофіос, біоетанол. Це можливості на сьогоднішній день бути енергетично незалежними від Росії. Ви досі тормозите, мається на увазі, Верховна Рада досі тормозить, тому що певні олігархи сидять на цих нафтових скважинах і так далі. Далі, біометан. Слухайте, на сьогоднішній день у нас є можливості завантажити трубу 8 мільярдів кубів. Зрозуміло. Сьогодні 12 в Укргазвидобуванні, ми 8 можемо завантажити. Що потрібно зробити? Потрібно знайти можливості завлечь сюди інвестиційні фонди, чим, наприклад, ми і займаємось. В листопаді місяці приїдуть є два великих інвестиційні фонди, саме які будуть інвестувати в цю галузь. Дуже коротко, час закінчується. Я думаю, це займе значний час, щоб серйозно наростити. Ну, ми говоримо про кілька років, як мінімум. Просто порівняти обсяг прямих інвестицій в Україні зазвичай був до пандемії 2-3 мільярда. В ту саму Грузію теж 1,8. Секунду, будь ласка. В середньому. Да, зрозуміло, є момент, коли у вас все було добре, але в Грузію в середньому теж 1,8, 1,9. Порівняйте Грузію і нас. Нам зрости в прямих інвестиціях потрібно в рази, якщо не в десятки. Для цього дійсно потрібно робити і судову, і правоохоронну, і інші реформи, щоб забезпечити клімат. Бо ніхто Дякую. Не буде масово реформи, як казав класик, працювати і у праці складнаті. З позитивним підтекстом. Дякую, звичайно, всім сьогоднішнім учасникам. Побачимося рівно за тиждень. Доброї ночі.